Всім привіт! Мені нарешті прийшла посилочка, яку я замовляла з сайту Мило.Об. Це було запаковане в таку коробочку. Я вже все попередньо розпакувала. Також була накладна. Вказано перелік товарів, ціни, сума, знижечка. Пройдуся трошечки по товару. Перше, що я замовила, це були піпеточки. 5 штучок. Шкалою, зручні у використанні дуже. Паперовий наповнювач. Прийшло мені масло авокадо 30 мл і фісташкове масло 25 мл. Також замовила рожевий барничок. І ось такий літр. Ефірне масло апельсина. На жаль, трішечки розлилося при транспортуванні, але не страшно. Замовила люфу. Люфу я вже підготувала. Прийшла вона мені пласка. Трішечки розмочила і ось так вона виглядає тепер. Також маю кокосове масло і віск. Дуже гарно пахне, дуже приємний аромат має. Формочка зефірки. Водорозчинний папір. Ось така мильна основа, кремообразна, англійська. Була запакована в кульочок, і ефірні масла та барнички також були в кульочку. І ось такі баночки малесенькі. Дякую вам за увагу.